Ну вот! А, ну да, кстати. Я думал, что началось снова. Значит, хвилиночку вашей уваги хочу попросить. Вот наступна наша композиция про дивовижну людину. Оця війна подарувала нам щастя зустрічі з людьми, з якими ми ніколи в житті, мабуть, не зустрілись при інших обставинах. Тому цій війні великій треба сказати за це, в тому числі за це подяку. Наступна пісня присвячена добровольцю з Латвії Юрісу Юрашу. Людині, яка була депутатом Сейму і головою правлячої партії консервативної в Латвії. Стала Майдан мандат і приїхала сюди воювати солдатам, добровольцям за Україну. На таких людях тримається Європа, на таких людях тримається Україна, тримається, в принципі, той цивілізований світ, за який ми воюємо, нами побудований, нашими батьками колись. Все, про серйозно я все сказав вам, ви подумайте про це обов'язково. А зараз заспіваємо для вас і для Юріса Юраша, славної людини з Латвії. І сам Юріс з Тернопіля на ротацію доміг. І сам Юріс з Тернопіля на ротацію доміг.
Дякуємо, дякуємо, рідні.